Ну що ж, доброго ранку, друзі. Ми обіцяли вам телеміст з нашими сусідами Одесою. Так, ми готові вже привітатися і привітати зі святом наших колег. Так, дійсно, Володимир Зеленчуковський зараз на зв'язку із нами. Колего, вітаємо вас з Днем Незалежності, зі святом. Зі святом. І принаймні зараз хочеться спитати, чи чують вони нас? Ми чуємо, і вітаємо, бачимо. І бачимо, і вітаємо зі святом, з Днем Незалежності, з Днем Народження нашої країни. І ми вас вітаємо, дівчата, вітаємо, бачимо вас, приємно вас слухати зранку. У нас гарна вишиванка. Так. Дякую. А що у вас сьогодні очікується? Ой, очікується у нас чимало всього. Наші кореспонденти вже повідомляли і нашим глядачам, і одеським глядачам. Хочемо сказати, що наші кореспонденти зараз знаходяться на головних локаціях міста, де будуть відбуватися свята. А ось поділитися із одеським глядачем і також миколаївським ми хочемо незвичайним святкуванням Дня Незалежності у нашому місті минулих років. І ось просто зараз хочу розказати, що було у 2016 році, 25-ту річницю Незалежності України в Миколаєві почали відзначати з урочистого маршу по вулиці Соборній з величезним прапором України. О 10-й Миколаїв приєднався до глядачів військового параду в Києві. Парад Збройних сил України транслювався на великому екрані, встановленому на головній площі міста. Миколаївці, серед яких і представники міської обласної ради, під час всеукраїнської хвилини мовчання вшановували пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність України. Незалежність починається з кожного з нас. Ми українці, ми разом і разом ми непереможні, сказав Олександр Сінкевич і закликав пам'ятати, що зараз хтось ризикує своїм життям, щоб ми могли жити у вільній країні. Ось так дійсно саме тоді, 2016 року, Україна приєдналася до святкування Дня Незалежності разом із столицею, і усе місто могло на великих екранах бачити парад у Києві тоді на Соборній площі. Так, ми безумовно в день народження країни пам'ятаємо про обличчя Незалежності. Зокрема, у нас в місті Миколаєві у 2007 році, у 16-ту річницю Незалежності, було відкрите ця пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, людині, яка боролася за незалежність України і завдяки активним діям якого наша країна здобула свободу, державність, власну символіку та обрала шлях самостійного розвитку. Ось так святкував Миколаїв. А що готуєте ви, Одесо? Я знаю, що у вас безліч заходів і просто зараз хочеться дізнатися, що ж там у сусідів, тому що миколаївці можуть просто зараз посвяткувати трошки у Миколаєві, взяти квиточок і вже за декілька хвилинок, годинок бути у вас. Так. А ми хвилинок, тому що ми в прямому ранковому ефірі. Так. За дві годинки, мабуть. У нас вже Львов їде, Львів десь через 11 годин, то будуть у нас. Тож ми і вас запрошуємо, друзі, до нас. І сподіваємося, що і самі до Миколаєва може встигнемо потрапити. Може разом із Львовом. Так, багато активності дійсно пропонується сьогодні відвідати нашим і телеглядачам, і взагалі одеситам. Сьогодні, по-перше, ми вже зазначали, це 10-й ювілейний вишиванковий фестиваль. Також є таке. Так. Велопробіг буде. Велопробіг також. Буде. І ще, наскільки пам'ятаю, має бути і хаф-марафон незабаром. Буде. Дуже багато активностей, які допомагають і спортивних, і неспортивних. Це про музику. І невеличкі квести будуть так, містом, і факти про Україну, про незалежність. І, ну, давай хвалитися. І так. Пляж. І пляж. І пляж, і концерт на пляжі. Я знаю, що Миколаїв морем не здивуєш, але тим більше хочу сказати, що у нас буде багато представників одеського андеграунду виступати прямісінько біля моря на самому пляжі, і вони будуть дарувати свою музику в День Незалежності всім бажаючим, хто хоче відвідати цей захід. Отже, сподіваюся, що ви вже онлайн, дівчата, квитки замовили і їдете до Одеси. До речі, вхід недорого коштує, я не пам'ятаю точно скільки, але це цілком доступно навіть квитків. В такому випадку Одеса перлина в морі, так. Але дійсно Одеса підтверджує свій статус такого дійсно гарного міста. І що мені сподобалося, як колега одразу наголосив, вхід недорого коштує. Я пропоную зробити такий обмін. Якщо ми їдемо до Одеси, то ви їдьте до нас. Одеса їде до Миколаєва, тому що дві години ви у нас, дві години ми у вас. Так? Так, звісно. Дівчата, якщо знімати, звісно, у нас тут квартиру, то буде дорого. Ну, давайте не будемо про ціни, давайте будемо говорити про... Чого?
Будемо говорити про свято сьогодні. Ми вас ще раз вітаємо. Дякуємо вам. Дійсно, насичена афіша буде в місті Одесі, не менш насичена Миколаєві. Ми дякуємо вам за зв'язок. І ще раз вітаємо вас, місто Одесу, зі святом, з Днем народження України, з Днем Незалежності. Дякуємо, колеги, за цей зв'язок, за це пряме включення. І все ж таки вітаємо зі святом і бажаємо, щоб одесити сьогодні відсвяткували на повну і щоб чимало інших туристів з інших областей завітало сьогодні до вашого міста. Міста.